За звання найкращої артилерійської батареї змагалася напередодні на одному із військових полігонів Київщини. Військовослужбовці демонстрували свою бойову підготовку та вогневу міць техніки. Як все було, бачила Анастасія Старовойт. Попри дощ і холод, бійці на полігоні виконують завдання. Жартують, погода їм не заважає. Умови цілком звичні. Тут усе як на справжній війні. Треба долати перешкоди, швидко заводити бойові машини та навіть рятувати поранених. Руки! Для кожного підрозділу свої завдання. І хоч свою вправність кожен з учасників не раз перевіряв у бою, кажуть, на цих змаганнях доводиться нелегко. Приділили значення дуже багато офіцерській підготовки, навіть більше, ніж самих солдат. Повернулися до тої старої програми, де не залучаються електронні засоби визначення, ну, щоб можна було орієнтуватися на всі моменти війни, навіть застосуванням ворогом приладів електронної боротьби, що ми, можна було сказати, в полі, на пальцях змогли ввести вогонь. Для участі в змаганнях обирали найкращих. Артилерійські батареї, високомобільних десантних військ, сухопутних військ та військово-морських сил України, Збройних сил України. Значить, змагання проводиться в 4 номінаціях. Це тактична номінація, спеціальна номінація, номінація індивідуальна зі стрільби і управління вогнем та спортивна номінація. У цій частині полігону боєць із позивним «Кеня» демонструє нам свою бойову подругу – гармату Д-30, або, як він її ще лагідно називає, «Катюша». На змагання вона приїхала із його військової частини. «Кеня» показує нам, як виконати головне завдання – влучити в ціль. Координати дають, його панорама, панорама, пряма наводка, ну і цими наводиться. Ручка, башню піднімає вліво, вправо. Ну, це треба знати все. Дають координати, бусоль стоїть там. Дають координати і наводиться. Після ретельних приготувань найяскравіший етап змагань – виконання вогневих вправ. Стріляють по команді. Постріл! Змагання на кращу артилерійську батарею щорічні та проходять у кілька етапів. Цього разу вони триватимуть до 1 листопада. Призерам обіцяють грошову винагороду та просування по службі. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький. Новини. Телеканал «Інтер».